сильно бояться оце себе знімати. Зараз всі на мене будуть дивитися чи ні? Ну, коротше, всім приветики. Увидимся в Вегасе. Не знаю, де? Можна мені удобненько знімати. Розказати вам, що робити? Я здала багаж, і здала контроль. Мене звати Юля, Юлічка, Юляся, Юльчик. Юлькін хтось ще називає. Я как би не проти. Но чомусь мене хочуть величати Джулія. Отже, моя ціль була прославити своє ім'я на просторах американських земель. Якщо ви хочете подивитися, як я з'їздила в Вегас, то дивіться, як я з'їздила в Вегас. Якщо ви хочете подивитися влог про Вегас, відкривайте Ютуб і дивіться, що ти. Я вирішила, що мова моя міжнародна, тому я буду говорити суржуком. Мій новий вид мови – бруклінсько-бориспольський акцент. Розговарювай, як ми, і все буде окей. Все бабки мира мне. Всегда с собой беру видеокамеру. Ща ее мало. Могу петь. Не майки, конечно, но тоже. Ничего, девочка. Забула сказати, курять вони на кожному кроці, чути запах. Поліції я не наблюдаю. Охорона відміна. Поліція працює. Каньон. Лухари Вегас. Let's get the party started. Добрий утр. Покажу-ка я вам.
I've had enough. Where do we draw the line?